Україні може виникнути дефіцит сала. Фермерам стало невигідно вирощувати свиней. Усе через зріст вартості кормів. З початку 2019 року їхня вартість зросла з 20 до 40% і продовжує рости, кажуть представники Асоціації тваринників України. Чи зможуть дніпряни обійтися без сала? І чи часто вживають цей продукт? Дізнаємося у народних експертів. Сало – наше все. Думаю, що дефіциту не буде. Сало було, є і буде. Байдуже. Я не їм сало. Взагалі не взагалі. Їсти? Овочі, фрукти, курятина, сало не їмо. Соленое сало їдим, а так рецепт, ну, как бы сам я рецептами не занимаюсь. У нас это есть спеціально обучений чоловік в селі, который этим занимается. Многие сейчас українці переходят на всякие продукты, заменители, как соевое мясо, и многие отказываются от мяса вообще. Взагалі купуєте часто сало? Конечно. Ми ж українці, звісно, ми покупаємо сало часто. Його вживаєте, ви саме солите, чи можливо шкварки робите? Що сало робите для дому? Солим маленькими кусочками, і як це, не кожен день. Чорний хліб, огурець, сало, сало. Це треба. Це український набор. Звісно. Ну, судя по цінам, скоро ми, мабуть, відкажемося від цього. Ну, не хотілося б. Ну, звісно, зможу обійтись. Ну, взагалі не часто їм, ну, виходить як? Если с картошечкой жареное, жареное сало ем, но так, сырое нет, это уже не то. Спасибо большое, мы не кушаем сало, я думаю, по нам видно. Нужно обязательно утром съесть кусочек сала, чтобы иметь силу. Я не знала, но я прочла. А на базаре я никогда не солила сало, сейчас нету, под черемок продают. Вот я взяла кусок сала, попробую его засолить, порезать пополам, потом на четверти и засолю. Буду хозяйкой. Чи зможете обійтися без сала, якщо воно стане дефіцитним? Ні, без сала ні. А то, що там проблема зі свининою, це буде, так. Да. От так. А взагалі часто зараз купуєте саме сало? Кожну неділю. В общем, сало є сало. І шкварки люблю, і сало люблю, і копчене, і таке, так що. Не зможете обійтися? Ні, ніколи. Це ж Україна, куди ж ми.